Привіт, друзі! Експеримент з двома щілинами сягає своїм корінням у початок 19 століття, коли Томас Юнг, англійський вчений-енциклопедист, прагнув дослідити природу світла. У той час панівна теорія стверджувала, що світло складається з частинок. Однак цікавість Юнга спонукала його запропонувати іншу ідею, що світло також може поводитися як хвиля. Щоб перевірити це, він розробив експеримент, який назавжди змінив наше розуміння фізичного світу. Установка Юнга була надзвичайно простою, але неймовірно проникливою. Він використав когерентне джерело світла, яким могла бути лампа або більш складний лазер у сучасних інтерпретаціях, щоб спрямовувати світло на бар'єр з двома близько розташованими щілинами. За бар'єром він розмістив екран для фіксації світла, що проходило крізь щілини. Юнг очікував, що якщо світло є суто частинкою, то на екрані з'являться дві яскраві плями, що відповідають щілинам. Натомість він спостерігав інтерференційну картину – низку світлих і темних смуг, що свідчило про те, що світло поводиться як хвиля з піками та западинами, які конструктивно та деструктивно інтерферують. Результати досліджень Юнга мали величезне значення. Його експеримент продемонстрував, що світло виявляє хвильові властивості, що було революційною концепцією на той час. Ця хвильова теорія світла припускала, що світло може згинатися, розсіюватися та інтерферувати саме з собою, подібно до хвиль на воді. Це відкриття стало важливою віхою в галузі оптики та заклало основу для розвитку хвильової теорії у фізиці. У міру того, як вчені глибше занурювалися в природу світла, вони почали розкривати ще більш загадкову поведінку. Лише у 20-й столітті з появою квантової механіки стала очевидною справжня складність експерименту з двома щілинами. Дослідники виявили, що коли окремі фотони, фундаментальні частинки світла, пропускали крізь щілини по одному, вони все одно з часом створювали інтерференційну картину. Це свідчило про те, що кожен фотон якимось чином інтерферує саме з собою, що суперечило класичним поясненням і натякало на дивну природу квантової механіки. Установка експерименту з двома щілинами може здаватися простою, але основні принципи, які вона розкриває, зовсім не такі. Щоб зрозуміти експеримент, давайте розберемо ключові компоненти та спостереження, які спантеличували вчених протягом десятиліть. Коли когерентне джерело світла, таке як лазер, світить на бар'єр з двома щілинами, світлові хвилі, що проходять крізь кожну щілину, розсіюються та перекриваються. Це перекриття створює інтерференційну картину на екрані за бар'єром. Яскраві смуги або інтерференційні смуги з'являються там, де хвилі з двох щілин конструктивно інтерферують, тобто де їхні піки збігаються. І навпаки, темні смуги утворюються там, де хвилі деструктивно інтерферують, взаємно анулюючи одна одну. Ця інтерференційна картина є ознакою хвильової поведінки, демонструючи, що світло за цих умов діє як хвиля. Однак експеримент набуває квантового повороту, коли вводяться окремі фотони. Коли фотони випускаються по одному крізь щілини, вони все одно створюють інтерференційну картину на екрані, незважаючи на те, що немає інших фотонів, з якими можна було б інтерферувати. Це свідчить про те, що кожен фотон поводиться як хвиля, проходячи одночасно крізь обидві щілини та інтерферуючи саме з собою. Щоб глибше дослідити це явище, вчені використовували детектори, щоб спостерігати, крізь яку щілину проходить фотон. Як не дивно, сам факт спостереження змінює результат. Коли детектори розміщуються біля щілин, інтерференційна картина зникає, і фотони поводяться як частинки, створюючи дві окремі плями на екрані. Цей своєрідний ефект, відомий як ефект спостерігача, підкреслює фундаментальну роль вимірювання в квантовій механіці. Експеримент з двома щілинами є наріжним каменем квантової механіки, ілюструючи корпускулярно-хвильовий дуалізм світла та матерії. Корпускулярно-хвильовий дуалізм – це концепція, згідно з якою такі частинки, як фотони та електрони,
виявляють як хвильові, так і корпускулярні властивості, залежно від того, як їх спостерігають. Цей дуалізм є однією з головних загадок квантової механіки та має далекосяжні наслідки для нашого розуміння Всесвіту. Одним з найцікавіших аспектів експерименту з двома щілинами є концепція суперпозиції. Суперпозиція стосується здатності квантових частинок перебувати в кількох станах одночасно. У контексті експерименту з двома щілинами фотон у суперпозиції може проходити крізь обидві щілини одночасно та інтерферувати сам із собою. Ця ідея суперечить класичній логіці та кидає виклик нашому інтуїтивному розумінню реальності. Ще одним захоплюючим наслідком експерименту з двома щілинами є квантова заплутаність. Заплутаність виникає, коли дві або більше частинок зв'язуються таким чином, що стан однієї частинки залежить від стану іншої, незалежно від відстані між ними. У деяких варіантах експерименту з двома щілинами заплутані частинки використовуються для демонстрації нелокальних ефектів, коли вимірювання однієї частинки миттєво впливає на стан її заплутаного партнера. Експеримент з двома щілинами також порушує питання про природу реальності та роль спостерігача. Ефект спостерігача, коли сам акт вимірювання змінює результат, свідчить про те, що реальність на квантовому рівні не є фіксованою, а перебуває під впливом спостереження. Це призводить до філософських дискусій про природу існування та роль свідомості у формуванні реальності. Після успіху експерименту з двома щілинами зі світлом, вчені замислилися, чи виявлять інші частинки подібну хвильову поведінку. Електрони були наступними, кого протестували. Коли електрони випускалися по одному крізь дві щілини, вони все одно створювали інтерференційну картину на екрані. Це показало, що електрони також виявляють корпускулярно-хвильовий дуалізм, поводячись як частинки та хвилі. Це було новаторське відкриття, яке довело, що не тільки світло, але й вся матерія має хвильові властивості. Нейтрони, які є ще масивнішими за електрони, були наступними кандидатами на експеримент з двома щілинами. Коли використовувалися нейтрони, вони також утворювали інтерференційну картину. Це продемонструвало, що корпускулярно-хвильовий дуалізм застосовується і до частинок з більшою масою. Ці експерименти з нейтронами ще більше утвердили ідею про те, що всі частинки, незалежно від їх розміру, можуть виявляти хвильову поведінку за певних умов. Одна з найдивовижніших версій експерименту з двома щілинами включає великі молекули, такі як бакиболи, молекули вуглецю 60. Ці молекули складаються з 60 атомів вуглецю, що робить їх значно більшими та складнішими за електрони чи нейтрони. Коли ці великі молекули пропускали крізь дві щілини, вони все одно створювали інтерференційну картину. Цей дивовижний результат показав, що навіть великі складні молекули можуть виявляти корпускулярно-хвильовий дуалізм. Це кинуло виклик нашому розумінню межі між класичною та квантовою фізикою. Припускаючи, що хвильова поведінка може поширюватися на значно більші масштаби, ніж вважалося раніше. У міру того, як ми глибше занурюємося в експеримент з двома щілинами, ми стикаємося з ще більш складними концепціями, які кидають виклик нашому розумінню Всесвіту. Однією з таких концепцій є хвильова функція – математичний опис квантового стану частинки. Хвильова функція охоплює всі можливі стани, в яких може перебувати частинка, і надає ймовірності для кожного стану. Коли проводиться вимірювання, хвильова функція колапсує до одного стану, процес, який залишається однією з найбільших загадок квантової механіки. Ще однією складною темою є проблема вимірювання, яка ставить питання про те, як і чому акт вимірювання викликає колапс хвильової функції. Різні інтерпретації квантової механіки намагаються пояснити це, включаючи копенгенську інтерпретацію, яка стверджує, що колапс хвильової функції є фундаментальним аспектом природи, та багатосвітову інтерпретацію, яка припускає, що всі можливі результати квантового вимірювання
відбуваються в окремих паралельних всесвітах. Експеримент з двома щілинами також відіграє ключову роль у розвитку квантової теорії поля, основи, яка поєднує квантову механіку зі спеціальною теорією відносності. Квантова теорія поля описує, як частинки взаємодіють з полями, такими як електромагнітне поле, Хай, і призвела до відкриття багатьох фундаментальних частинок і сил. Квантова механіка знайшла дивовижне застосування в біології, зокрема в розумінні того, як живі організми функціонують на молекулярному рівні. Одним із прикладів є фотосинтез – процес, за допомогою якого рослини перетворюють сонячне світло на енергію. Дослідники виявили, що квантова когерентність допомагає рослинам передавати енергію з високою ефективністю. Це означає, що частинки світла, фотони, подорожують крізь клітини рослин хвилеподібно, що дозволяє їм знаходити найефективніший шлях для передачі енергії. Це розуміння допомагає вченим розробляти нові, ефективніші технології сонячної енергетики. Ще однією захоплюючою галузю є квантова біологія, яка досліджує, як квантова механіка впливає на біологічні процеси, такі як ферментативні реакції і навіть навігація птахів. Вважається, що деякі птахи використовують квантову заплутаність у своїх очах, щоб відчувати магнітне поле Землі, що допомагає їм орієнтуватися під час тривалих міграцій. Квантова механіка є фундаментальною для хімії, оскільки вона пояснює, як взаємодіють атоми та молекули. Поведінка електронів в атомах регулюється квантовими принципами, які визначають, як атоми зв'язуються, утворюючи молекули. Квантова хімія використовує ці принципи для прогнозування структури, властивостей і реакцій молекул, дозволяючи хімікам розробляти нові матеріали та ліки. Одним із важливих застосувань є розробка квантових комп'ютерів, які потенційно можуть революціонізувати хімію. Квантові комп'ютери можуть моделювати складні хімічні реакції на квантовому рівні, що є складним завданням для класичних комп'ютерів. Ця здатність може призвести до проривів у розробці ліків, матеріалознавстві та промислових процесах. У космології квантова механіка відіграє ключову роль у розумінні раннього Всесвіту та фундаментальної природи простору часу. Квантова механіка та загальна теорія відносності є двома стовпами сучасної фізики, але вони часто суперечать один одному. Дослідники працюють над теоріями квантової гравітації, щоб об'єднати ці дві основи, прагнучи пояснити такі явища, як чорні діри та великий вибух. Однією з галузей, де квантова механіка перетинається з космологією, є вивчення космічної інфляції, теорії, яка пояснює швидке розширення Всесвіту одразу після Великого вибуху. Вважається, що квантові флуктуації в цей період заклали основу для великомасштабної структури Всесвіту, що призвело до утворення галактик та інших космічних об'єктів, які ми спостерігаємо сьогодні. Принципи квантової механіки впливають і на багато інших галузей науки. Наприклад, у неврології дослідники вивчають, чи можуть квантові ефекти відігравати певну роль у функціонуванні мозку та свідомості. У матеріалознавстві квантова механіка має важливе значення для розробки нових технологій, таких як надпровідники, які можуть проводити електрику з нульовим опором за дуже низьких температур. Загалом, квантова механіка – це не просто теорія, обмежена фізикою. Це потужна основа, яка рухає прогрес у різних наукових дисциплінах. Розуміючи та використовуючи квантові принципи, вчені відкривають нові можливості та отримують глибше розуміння навколишнього світу. Експеримент з двома щілинами фундаментально кидає виклик нашому розумінню реальності. Коли частинки, такі як фотони або електрони, не спостерігаються, вони, здається, існують у стані суперпозиції, тобто можуть перебувати в кількох місцях одночасно. Однак, коли ми їх спостерігаємо, вони, здається, обирають одне положення. Це свідчить про те, що реальність на квантовому рівні не є фіксованою, а ймовірнісною. Акт спостереження, здається, відіграє певну роль у визначенні стану цих частинок,
що призводить до питання, чи існує реальність незалежно від наших спостережень, чи ми створюємо реальність через акт спостереження. Ідея про те, що спостереження може впливати на результат квантових подій, породжує питання про свободу волі. Якщо наші спостереження можуть змінювати поведінку частинок, це свідчить про те, що наш вибір і дії можуть впливати на реальність на фундаментальному рівні. Це призводить до філософських дискусій про те, чи справді існує свобода волі, чи наше відчуття вибору – це лише ілюзія. Якщо на реальність впливає спостереження, чи маємо ми контроль над нашими спостереженнями, чи вони зумовлені якимись глибинними квантовими процесами? Одним із найцікавіших питань, порушених експериментом з двома щілинами, є роль свідомості. Деякі інтерпретації квантової механіки, такі як копенгагенська інтерпретація, припускають, що свідомість спостерігача викликає колапс хвильової функції, визначаючи стан частинки. Ця ідея передбачає, що свідомість відіграє фундаментальну роль у формуванні реальності. Однак це дуже дискусійна та суперечлива тема. Критики стверджують, що не свідомість, а будь-яка взаємодія з вимірювальним приладом викликає колапс. Незважаючи на це, експеримент продовжує підживлювати дискусії про зв'язок між свідомістю та фізичним світом. Ще одним філософським наслідком експерименту з двома щілинами є багатосвітова інтерпретація. Ця теорія припускає, що всі можливі результати квантової події насправді відбуваються, але в окремих паралельних всесвітах. Згідно з цією інтерпретацією, коли частинка проходить крізь дві щілини, вона обирає кожен можливий шлях, створюючи всесвіт, що розгалужується для кожної можливості. Це породжує питання про природу реальності та наше місце в потенційно нескінченному мультивсесвіті. Якщо всі можливі результати існують, що це означає для нашого відчуття ідентичності та існування? Ефект спостерігача в експерименті з двома щілинами також призводить до питань про природу вимірювання та реальності. Якщо акт вимірювання чогось змінює його стан, що це говорить про об'єкти, які ми вимірюємо, та про наші методи їх вимірювання? Це кидає виклик ідеї об'єктивної реальності та свідчить про те, що ми вважаємо реальним, тісно пов'язане з тим, як ми це спостерігаємо та вимірюємо. Класична фізика базується на детермінізмі, ідеї про те, що маючи достатньо інформації, ми можемо передбачити майбутній стан будь-якої системи. Однак імовірнісний характер квантової механіки кидає виклик цій точці зору. Експеримент з двома щілинами показує, що ми можемо передбачити лише імовірність положення частинки, а не її точне місце знаходження. Цей перехід від детермінізму до імовірності породжує питання про передбачуваність Всесвіту та про те, чи існує справжня випадковість. Ці філософські питання, порушені експериментом з двома щілинами, продовжують надихати на дискусії та дослідження. Вони змушують нас переосмислити наше розуміння реальності, свідомості та природи самого існування. Досліджуючи ці ідеї, ми глибше усвідомлюємо таємниці квантового світу та його глибокі наслідки для нашого розуміння Всесвіту. Принципи експерименту з двома щілинами є фундаментальними для розуміння того, як працюють лазери. Лазер виробляє когерентне світло, тобто всі світлові хвилі перебувають у фазі та мають одну довжину хвилі. Ця когерентність має вирішальне значення для інтерференційних картин, що спостерігаються в експерименті з двома щілинами. Лазери використовуються в різних сферах, від медичних операцій до різання матеріалів і навіть у повсякденних пристроях, таких як сканери штрих-кодів і лазерні указки. Квантові обчислення значною мірою спираються на принципи, продемонстровані експериментом з двома щілинами, зокрема на суперпозицію та заплутаність. У класичному комп'ютері біти можуть бути або л, або один. Однак у квантовому комп'ютері кубіти можуть перебувати в стані 0, 1 або обох одночасно завдяки суперпозиції. Це дозволяє квантовим комп'ютерам обробляти величезні обсяги інформації набагато швидше, ніж класичним комп'ютерам.
Заплутаність дозволяє кубітам, що перебувають у заплутаному стані, бути взаємопов'язаними. Тому стан одного кубіта може миттєво впливати на інший, незалежно від відстані між ними. Ці принципи дозволяють квантовим комп'ютерам вирішувати складні проблеми, які наразі не під силу класичним комп'ютерам. Квантова криптографія використовує принципи квантової механіки для створення безпечних методів зв'язку. Одним із таких методів є квантовий розподіл ключа, який гарантує, що будь-яка спроба перехоплення зв'язку змінює стан квантових частинок, що беруть участь у ньому, тим самим попереджаючи сторони, що спілкуються, про присутність зловмисника. Цей рівень безпеки базується на ефекті спостерігача, який спостерігається в експерименті з двома щілинами, де спостереження за квантовим станом змінює його. Використовуючи цю властивість, квантова криптографія потенційно може забезпечити незламне шифрування, що зробить передачу даних захищеною від будь-яких спроб злому. Ці застосування демонструють, як принципи, розкриті експериментом з двома щілинами, революціонізували технології, призвівши до прогресу, який впливає на наше повсякденне життя та майбутні технологічні розробки. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі квантовим експериментом. Будь ласка, ставте лайки, коментуйте та поширюйте відео. А також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.